Вітаю, друзі! Я Ксенія Літвінова, зірковий фітнес-тренер. Разом з національною мережею АЗК UPG і нашою постійною рубрикою «Енергія твого руху. Корисні поради водіям» ми сьогодні будемо робити з вами вправи, які знімають напругу з вашого тіла. Прямо тут, сидячи в авто. Я рекомендую зупинятись кожні 1,5-2 години і виконувати ці 5 простих вправ. Перша вправа. Сідаємо рівно, руки на колінах. І робимо 4 оберти плечима назад і 4 вперед. Повторюємо 4 рази. Друга вправа – оберти головою. Праворуч за плече і ліворуч. Вдихаємо і на видиху повертаємо голову. Виконуємо 10 разів. Коли ви повертаєте голову, обов'язково очі слідкують за рухом голови. Це дуже важливо. Третя вправа. Ми кладемо праву руку зверху ліву, обнімаємо себе і виштовхуємо на видиху лопатки назад, втягуючи живіт. Повертаємось на вдиху, змінюємо положення рук і виконуємо ту ж саму вправу. Виконайте 10 повторювань. Четверта вправа. Одночасно стискаємо долоні, силу на видиху і сідниці. Все разом. Робимо 30 повторювань. Показую. І останню вправу ми будемо крокувати сидячи. Піднімаєте ноги, зігнуті в колінах. І допомагаєте собі руками. Я раджу зробити, 50 кроків точно. Я впевнена, що ваш фізичний стан покращився. А далі подорожуємо. До зустрічі на UPG.